Скажіть, будь ласка, яке рішення прийняла комісія? Комісія довго засідала з 10-ї години, тільки закінчилось це засідання. Дуже був ретельний розгляд всіх аспектів. Саме для того, щоб не було підстав для маніпулювання цією інформацією, із перших уст, як говорять, вся інформація, яку нам пред'являла сторона захисту, тобто вихід за межі своєї компетенції, перевищення меж своїх експертних повноважень, вихід за межі предметного поля психологічних досліджень категорично не підтверджується. Так, нам оголосили дисциплінарне стягнення у вигляді попередження, але за неналежне оформлення висновку. І це дійсно так, ми це визнаємо, і навіть в своїх запереченнях ми визнавали. Ми припустилися, скажімо так, внаслідок швидкості виконання цієї експертизи певних формальних помилок. Тому нам оголосили попередження за порушення пункт 4.15 нашої інструкції. Якщо хочете, я вам навіть дам про що це Про які інструкція. саме помилки мова, якщо дуже коротко? Ну, ми, скажімо так, ми не детально, не докладно описали дослідницьку частину. Тобто ми дуже коротко, ми обмежились 1,5-2 сторінки висновку. Комісія вважає, що це замало. Зазвичай в справах, де задіяна початкознавча, психологічна та інші експертизи, наприклад, ДНК, криміналісти дають висновок з певним ступенем ймовірності. 60%, 80%, 99%. Я розумію, про що ви говорите. Справа в тому, що саме в цьому випадку, ми ж не одну експертизу в цьому кримінальному провадженні проводили, а дуже багато. Є експертизи там, де ми ймовірні висновки давали, там, де ми сумнівалися. Я хочу запитати, ми правильно розуміємо, що висновок саме щодо цієї експертизи, ви в категоричній формі впевнені на 100%? Цієї експертизи, саме в цьому номері, в цій експертизі, в цьому експертному провадженні ми дали категоричний висновок. Так. Що це одні й ті самі особи? Так. На ваше переконання, чи можуть люди ходити подібно аж настільки, чи чому ні, якщо це неможливо? Ну, а чому ж ні? Можуть, звичайно, можуть. Ви дійшли висновку про тотожність осіб, зображених на відео, не на підставі виключно портретної чи психологічної експертизи, а саме на підставі психологічної експертизи ходи. Чи так це? Ну, це не я дійшов висновку, я лише психолог, я проводив психологічне дослідження. Портретну експертизу проводили інші фахівці. Це комплексна велика експертиза. Застосування методики аналізу ходи було експертиз ініціативою саме вашої або вашого експертного центру, чи це, можливо, попросили слідчі? Як це відбувалося? Ви маєте на увазі про залучення іноземного фахівця? Так. Наскільки я пам'ятаю, це була ініціатива слідства. Але рішення залучити прийняв саме ваш керівник Олександр Коваль, так? Включити до складу комісії, це рішення приймає керівник установи експертної. А залучає до проведення експертиз тільки особа, яка призначає експертизу. Ми дуже хотіли розібратися, бо зараз це така сіра пляма щодо залучення Бірча. Яким чином його було залучено? Він приїздив в цьому питанні чи я дистанційно? не компетентен вам сказати, бо я лише експерт-психолог, який брав участь, зокрема, в тому числі так само, як і Бірч. А чи бачили ви англійський текст рішення? Англійський текст висновку, який... Я особисто бачу. Так. Тобто, яким чином Бірч підписав український текст? Можливо, він знає українську мову? Я не можу вам сказати. І, власне, про це також немає жодної Стосовно інформації. Айвана Бірча, взагалі мені питання не задавайте, я ж кажу. Я його бачив, це такий же експерт, як і я працював. Я з ним не працював спільно, сумісно. І ніколи його не залучали раніше, так? Я звичайний експерт, я ж не знаю, залучали, може і не залучали. Кожен виконував свою частину. Я психологічну, фахівець портретної експертизи портретного. Ми незалежно, ми на різних поверхах працюємо. Потім це все об'єдналося в єдиний висновок і все. Також я б хотіла запитати, справа в тому, що в одному з ваших виступів ви говорили, що експертиза, дуже рідко суди за основу беруть рішення експертиз. Наскільки експертиза є точним доказом у справі? Вибачаюсь, експертиза не є доказом, експертиза, будь-яка експертиза є джерелом отримання доказів. Тому приймати чи не приймати експертизу як доказ виключно повноваження суду. Це суд приймає рішення. На ваше переконання, чому саме слідчі прокуратура вашу експертизу визнали як один з ключових доказів? Знаєте, у цій справі? для мене це загадка. В моїй практиці, я майже 30 років працюю в цій сфері, мабуть, це перший випадок, коли моя експертиза стала основним доказом. Психологічна експертиза, вона доволі, є і об'єктивна, є і суб'єктивна сторона цих питань. Тому я не знаю, чому прокурор визначив її основною. Ще щодо методики я хотіла запитати. Справа в тім, що адвокати заявляють нам, дуже часто і в ЗМІ вони заявляють, що наукової методики ідентифікації особи по ході не існує. Дивіться, тут справа в тому, що існує єдиний реєстр, куди заносяться методики судових експертиз, проведення саме судових експертиз. Якщо немає методики, ми маємо право обирати будь-який інший метод дослідження.
Загально прийняті методики будь-які. А якою саме методикою ви тоді У нас користувалися? багато, є перелік методів, Так, методик я дослідження. дивилась, там конкретна, там психологічна, дуже багато. але загалом дослідження вживалося саме щодо психологічної ідентифікації особи за ходою. Ні, ви помиляєтесь. Ви знову, мені здається, що ви вже починаєте маніпулювати. Там не було психологічної ідентифікації. Ідентифікаційне дослідження це була портретна експертиза і криміналістичний аналіз ходи. Єдиний висновок комплексної комісійної експертизи. В ньому є наш розділ 2 сторінки, 2,5 сторінки. Це психологічне дослідження. Психологічної ідентифікації там не було здійснено. Ми за психологічними ознаками визначили, що індивідуально психологічні особливості невербальної поведінки цієї особи співпадають з цією, тобто вони належать одній особі. Все, ось наш висновок. На 100% належить одній особі. Ну не буває, на 100% навіть не дає ДНК експертиза. Але я маю підстави стверджувати, що так вони належать одній особі. Добре, і наступне питання нам ще цікаво, оскільки методики не існує, ми дійсно перевірили, багато психологів і криміналістів сказали, що вони не можуть повторити ваше дослідження, тому що і не зареєстроване, і вони говорять, що не можна в рамках психологічного дослідження впізнати 2 осіб за відео. У такому випадку, що Я робити? думаю, що вони лукавлять. Вони вас вводять в оману у зв'язку з тим, що там не ставилася задача впізнання 2 осіб за відео. Там ставилося завдання порівняти індивідуальні психологічні особливості, ходи і невербальної поведінки тих осіб. Все. Я взагалі не розумію, чому інші установи не беруться за це. Це доволі таки нескладне дослідження. От ми тому і дійшли висновку, що, ймовірно, ви користуєтесь якимось інноваційним методом. Ні, я думаю, що інші Можливо, просто-напросто є бояться у першопрохідцем? зв'язку з тим, що це резонансна справа. Бояться братися Я думаю, чомусь? що бояться чомусь, з певних причин. Зрозуміло. Ще я хотіла запитати щодо експертизи невербальної ходи. Скільки експертиз невербальної ходи було зроблено по справі Шеремета, можливо? Я вам не можу назвати кількість, бо це є розголошення матеріалів кримінального Ага. провадження. Тобто це Взагалі таємниця? за себе я можу сказати. Я таких експертив за свою діяльність судову експертну зробив десь близько 40. За весь Саме час таких вашої аналогічних. експертної діяльності. Так. У випадку з експертизою ходи по Яні Дугарь ми досліджували цю експертизу. Тут 6 відео розвідниці порівнюють з відео за 16 рік з відео Яни Дугарь за 19 рік. Як експертна установа дійшла висновку, що на тих 6 відео одна й та сама особа? Приводили якийсь процес зіставлення, можливо, Звичайно, порівняння? так, проводилось і зіставлення, порівняння, А в якому році? свідчення. Зараз не можу вам сказати. Чи ви проводили цю експертизу по тих відеорозвідниці за 16 Наша рік? установа, я не пам'ятаю чия, бо там же ж багато, у нас багато експертів. Всі дослідження комісійні. І ви дійшли висновку, що ваша експертна установа дійшла висновку, що це Напевно, одна й та так, сама якщо ви особа. про неї говорите, що так, там. То так. Добре. Далі у висновку ви відзначили, що здійснювали аналіз психологічних характеристик міміки, пантоміміки, власне, жестикуляції. Що особливого на відео було унікального з пантоміміки і міміки, що можна було порівняти і зіставляти? Я перепрошую, не можу вам зараз це розказати, бо це мені треба протезувати текст висновку. А ось тут є текст висновку. Подивіться, якщо- там, в принципі, тоді все написано. Я не можу це зі своїх уст, тому що, мені здається, що це є розголошення матеріалів кримінального. Також вважаєте, що це Я розголошення? не Добре. візьмуся за це. Наступне я хотіла ще запитати. Власне, там ще йдеться, що психологічно-поведінкові маркери переважно співпадають. Яка ціна похибки, можливо? От переважно співпадають. Це яка впевненість, що вони, власне, співпадають? 60-80%? Скільки? Нема у нас такої шкали у відсотках, але максимальна. Яка похибка допустима? Не можу вам сказати. Не можу сказати, тому що я маю озвучити якусь цифру. Нема у нас поки що таких цифр. Тобто Але- це фактично відповідальність? Ні, окремого таку методику такого виду досліджень ми розробляємо, вже 2 роки розробляємо. Тому, у нас буде на виході через рік, може через 1,5, через 2 буде на виході методика. Причому ми плануємо тільки що, не у відсотках визначати ступінь вірогідності, а приблизно такими критеріями. Максимально вірогідна, максимально наближена, якось такими словами. Тобто мова фактично про Справа в авторську тому, що, методику. зачекайте, це не психометричні дослідження, вони не міряють в якихось одиницях, тому не можна сказати цифру. Тут цифри не фігурують, вони не можуть тут фігурувати. Це психологічне І дослідження. мова, в принципі, йтиме про авторську методику, і це інноваційний ваш метод. Навірно, так. А на яких, можливо, наукових роботах або літературі він базується? Можливо, ви якийсь міжнародний досвід залучаєте задля цього? Залучаємо міжнародний досвід. І ми співпрацюємо по системі NFCI з іншими з установами криміналістичного забезпечення Міністерства внутрішніх справ. Ми
співпрацюємо. І маленьке ще уточнення, чому цю методику не подавали в реєстр, власне? Чому вона А вона відсутня ще не по готова, справі вона тільки в експертизи? стані розробки. Ага. А коли вона буде Як готова, буде ще розроблена, тоді вона буде подана до реєстру. Там є своя процедура. І Юрій Борисович, Поки ми що знаємо, що ви є одним з найкращих поліграфологів в цій країні. Ні, категорично ні, ви помиляєтесь. Я не найкращий поліграфолог. Я вмію працювати на поліграфі, так, але я не найкращий. Є набагато кращі. А чи правильно я розумію? Поясніть, будь ласка, крім психологічної експертизи ходи, ваш відділ також є єдина експертна установа, яка може давати оцінку правдивості показанням на основі експертизи з використанням поліграфу. І знову ви невірне формулювання використовуєте. Ми визначаємо відповідність психофізіологічних реакцій на певні стимули, які є значимими для людей. І ми не єдина установа. А які ще є Львівський інститут, організації? Одеський інститут судових експертиз, Харківський інститут судових експертиз. Ну, майже всі, крім Дніпропетровського, всі працюють в тому ж напрямі. Окрім того, що ви поліграфолог, ви також є фахівцем з брехні на основі міміки. Чи можете розповісти докладніше, де ви проходили навчання? Адже в цій сфері ви були в Україні одним з перших, якщо я не помиляюсь, саме про ідентифікацію на основі міміки брехні. Я і за кордоном навчався, здебільшого я опановував наш досвід, наш вітчизняний досвід. У нас дуже багато фахівців, науковців. А де саме за кордоном? Інститут психології. За кордоном Польща, Португалія. Зрозуміло. Ще ми хотіли, можливо, щоб ви або підтвердили, або спростували. У нас є інформація, ну нам це розповіли, нібито, що ви проходили курси також в Росії, коли власне там навчалися і перебували. Боронь Боже, щодо російський полі- слід на мені, звичайно, є, бо я народився в Росії. Курси в Росії я не проходив. Щодо поліграфа, ні? Ні. То це неправдива Ні, інформація. неправдиво. Це вважаєте? брехня, відверта брехня. Добре. І ще я хотіла у вас На дізнатися. поліграф я навчався тут, наша вітчизняна школа, причому не російська, а наша вітчизняна школа. Це Українська асоціація поліграфологів, в мене їх сертифікат. Це наш український поліграф комп'ютерний, не російський, не американський, наш український поліграф Рубікон. Ще ми хотіли дізнатися, от у вас навіть в експертизі по справі Шеремета є кілька спільних наукових робіт, які ви проводили зі своїм другом Владиславом Сєднєвим і колегою, власне. Чи наразі ви підтримуєте з ним стосунки? Ні, на жаль, уже з 2014 року ми стосунки з ним не підтримуємо. На превеликий жаль. Це дуже видатний психолог, видатний експерт, видатний вчений. Він доктор юридичних наук, доктор медичних наук, має дуже багато праць по теорії судової експертизи. Скільки у вас спільних праць? Десь 3-2. А чому не підтримуєте стосунки? Ну тому що він там залишився. У нас розійшлися ідеологічні там платформи. це- Він в Донецьку працює. Я не ДНР знаю, де. зараз маєте на увазі? Ну, знову таки, зі слів захисників Юлії Кузьменка, він нібито працює чи на прокуратуру, чи на поліцію ДНР. Ага. Ну я про це не знаю, бо Тобто я ви з знаю. 14-го не підтримуєте з ним Не жодних? підтримую. Також ми знайшли тут, що є його праця, яку він зробив у 15-му році, а теорії суддівної експертизи. Яким Так, чином вона тоді видана, ця вона праця видана у вийшла? Донецьці Юрліт Інформ, вона є у вільному доступі, вона є в продажу, його монографія, так є. Але вона вже була зроблена ним, коли він вже перебував в ДНР. Ну я цього не знаю. А не заважає нічого залучати ці... Ні, ви знаєте, це десь віддає ви зараз якісь відголоски 37-го року. Тобто ви, мабуть, натякаєте на те, що я маю відріктися від там свого батька, враг народу, так? Ви Ні, про це я не говорите? знаю. Мені просто Ні, цікаво, мені яким нічого не чином заважає. залучали. Я не сприймаю його як ворога народу, як запроданця. Ні, це вчений, який має результати своєї І вченої тому ви, в праці. принципі, його наукові роботи, які він вже зробив в ДНР, Ну, у нас же залучали. ж справа в тому, що ми разом працювали над темою психологічного портретування, ми разом працювали над темою кримінально-психологічного профілю, профайлінгу. Він фактично Ми не ваш можемо їх колега. розірвати. І не тільки я, там є ще відомий криміналіст Сидорій Олексій. А ви з ним не консультувалися, коли робили експертизу по справі Шеремета, власне? Ні, не було категорично. такого? Зрозуміло. І ще кілька останніх питань. Представники МВС і прокуратури заявляли неодноразово, що ймовірний вбивця кульгає. У вашому висновку, у вашій експертизі ви дійшли висновку, що він кульгає? Мова Хто зараз. він? Ймовірний вбивця Шеремета. Підозрюваний. Я не маю такої інформації. А ви перевіряли на рахунок, чи кульгає він, чи ні? Не можу сказати. Просто наскільки відомо з матеріалів, що у вашому висновку це не згадується, що він кульгає. Особа один сказано кульгає, а інша особа не кульгає. Не можу сказати. Я не володію цією інформацією.
зрозуміло. І останнє питання. В прямому ефірі «Свободи слова» Савіка Шустера Олександр Ровін говорив, що Бірча можна було б не залучати, але залучили його, бо нібито не підтверджували ні Кияна, ні Грищенко. Чи це правда? Ще раз повторіть У запитання. прямому ефірі передачі «Свободи слова» Савіка Шустера Олександр Ровін говорив, що Бірча можна було не залучати, але залучили, оскільки він не підтверджував ні Грищенко, ні Кияна. Чи правда це? Ну, напевно, так. Я в тих процесах я участі не брав. Мене ж уже як психолога залучили після того, як почали працювати портретисти, криміналісти. Тому не тому, що я не хочу, я не можу вам додати цю інформацію, бо я не володію цією Виходить, інформацією. що ще до вересня минулого року перебирали безліч кандидатів на роль Антоненка, якщо ці слова, власне, є правдою. Не розкриваючи прізвищ і подробиць слідства, скільки їх було приблизно? Кандидатів на Що роль значить кандидат ймовірного на роль вбивці. Антоненка, я не розумію. Ну от, власне, перебирали людей, які... Я не розумію, про що говорить. Дивіться, нам на дослідження надійшло відео з зображенням особи, яка, ну, воно в інтернеті ці відео було, та, що ходила біля машини Шеремет. Потім порівняльне відео, дивіться, я не знаю, я не задавався, я не знав, що на той момент, коли ми працювали, я не знав, що то є Кузьменко, то є Антоненко, то є Дуга. Без малейшого поняття взагалі. І відсіювали, ці схожі, ці не схожі, ці схожі. Потім, яких відібрали, більш ретельно працювали вже з ними. А скільки всього було цих кандидатів? Багато. дуже Арсен Борисович говорив, що десь близько 12 тисяч. Чи це Да, так? ну, Тобто так, дуже так, багато. Так, дуже багато. Я ж кажу, я не тому, що я сволота не можу не хочу вам сказати цю цифру, я просто не пам'ятаю. Пам'ятаю, що дуже було багато. Не все оформлювалося у вигляді експертиз, тому що просто сиділи експерти, психологи відсіювали. Той не той, той не той. І ще уточнюючи питання, якщо підозрювані не згодні з вашим висновком вашої експертної установи, куди їм звертатися, якщо фактично всі інші експерти відмовилися проводити таку Ну, я експертизу? чесно скажу, я взагалі не розумію. Це, мабуть, я дам підказку адвокатам. Ці висновки дуже легко валяться, коли є альтернативний висновок. Ну, будь ласка, замовте іншу експертизу. Для мене велике запитання, чому до сьогоднішнього дня вони ще не провели аналогічну альтернативну експертизу. Мгм. Тому що їм 8 місяців, повідмовляли ж 9 фактично. місяців. Ну, повідмовляли вже зараз вони надсилали. Чому вони тоді не направляли, не замовляли експертизи? Сторона захисту, згідно процесуального кодексу, має право Ініціювати альтернативну так, тотожну альтернативну експертизу, експертизу. фактично. Для мене це загадка. Але їм Я от зараз взагалі тут повідмовляли бачаю якусь щодо цього. політичну подопльоку, тому що дуже все нелогічно. Так, а чому тоді, на вашу думку, експерти їм повідмовляли зараз? Стоп. Да, Ну пройшов не якийсь всі час, експерти. Дуже багато працює експертів. Їм відмовило тільки 4 установи. здається, 4 чи 5 – це Чотири Львів, установи: Одеса. Львів, Одеса, Харків і Центр психічного здоров'я, це психіатрична лікарня. Вони насправді цим не займаються. Туди можна і не ходити. Є дуже багато і науково-дослідних експертно-криміналістичних центрів, де є також психологи. Є приватні спеціалісти, фахівці, не обов'язково судового експерта взяти. Можна, ну давайте зробіть дослідження, яке б показало, що так, це вони чи не вони. Тоді вже змагальність процесу в суді. У такому випадку нам нещодавно слідство оприлюднило, вже коли відкрило матеріали. Експертний центр при МВС сказав, також у 2019 році восени він проводив експертизу. Він сказав, що неможливо ідентифікувати людей, бо неможливо розпізнати елементи зовнішності і деталізацію зображення вкрай низька. В такому випадку слідства фактично є дві експертизи, ваша і МВС. І вони ми можемо сказати, що вони стосовно яких? противоречать. Справа в тому, що в нас теж багато було матеріалу, які ми писали повідомлення про неможливість надання висновку у зв'язку з тим, що там були непридатні. Навіть у цьому дослідженні, яке зараз тут заслуховувалось, за яке я отримав попередження, навіть в тому дослідженні кілька відеоматеріалів ми відсіли, тому що вони були непридатні взагалі. Але для якщо роботи. ті відео, Може- які ви взяли і відсіяли МВС, це може свідчити про певну протиріччя протиріччя висновків експертиз? Для мене немає Про певну ніяких. розбіжність. Ні. Які можуть бути розбіжності? Тобто одна установа взялася, інша, це власне відповідальність. Ну, на той момент, це ж було майже рік тому, на той момент ми були, напевно, першою, а може і не першою установою. Всі ж установи тоді працювали. І все-таки я хотіла ще останнє уточнити, що такого було особливого в міміці, жестикуляції, пантоміміці осіб, що могло їх ви невірно ставите запитання, ви знову маніпулюєте і намагаєтесь з мене витягнути бажану для вас відповідь. Там не є особливості. Дивіться, система дуже проста. 10 відео. З цих 10 відео з одного, з другого, з третього, з четвертого, п'ятого виділяються характерні якихось риси. Міміки, пантомім. Міміки там не було, це відео. Пантоміміка? Хода, пантоміміка, поза, жести, жестикуляції. Потім вже виділяється кластер на співпадіннях, де в 10 які саме співпадають.
В одному-двох може і не співпасти. А що було Там характерного? мова не йде в- про особливості, не йде мова про характерні. Перед нами не ставилось завдання надати індивідуальну психологічну характеристику цим особам, які там зображені. Ні. Перед нами ставило завдання виділити маркери співпадіння. А як саме процес зіставлення відбувався? От порівняння і зіставлення? Дуже скрупульозно, ретельно і нудно. Це кропітка робота. А як Нудна ця кропітка процедура робота. виглядає, Два власне? екрани, два монітори, експерт порівнює звідти і звідти. Я вибачаюсь, мені вже пора їхати. Добре? Я вам дуже дякую за коментар. Так, На все добре.